Підтримай нашу збірну нескорених у Сіднеї. Мені це треба. Ну, прикольно з собою боротися. Що я точно не просто так туди їду. На сітій час новин, головні факти на 12.45. І починаємо з нових подробиць загибелі ватажка терористичної ДНР Олександра Захарченка, якого напередодні підірвали у кафе «Сєпар» в Донецьку. За інформацією російських ЗМІ, бомба була закладена в люстрі або торшері. В дію її привели телефонним дзвінком. Причому сепаратисти підозрюють, що встановив її хтось зі своїх, ймовірно, охоронець Захарченка. Раніше терористи вже відзвітували про затримання українських диверсантів, нібито відповідальних за смерть ватажка ДНР. У МЗС Росії теж звинуватили Україну і зажадали від заходу гарантій чесного розслідування інциденту. Крім того, у Держдумі Російської Федерації заявили, вбивство Захарченка обнуляє сенс мінських домовленостей, а очільник Кремля Володимир Путін поспівчував жителям так званої ДНР та пообіцяв усіляко їх підтримувати. В окупованому Донецьку оголосили жалобу і перенесли День знань аж на 4 вересня. Крім того, представник українського омбудсмена на Донбасі повідомляє, що окупований Донецьк взяти в кільце військовою технікою. Почалися арешти. Найближче оточення Захарченка намагається втекти з ДНР, однак виїзд закрито. Тим часом бойовики вже призначили нового очільника псевдореспубліки. Ним став Дмитро Трапізніков. На початку 2000-х він працював менеджером футбольного клубу «Шахтар», звідки його звільнили за махінації. В терористичному уряді відповідав за внутрішню і соціальну політику. Бойовики знову зривають шкільне перемир'я. Напередодні 11 разів порушили режим припинення вогню. Однак заборонену Мінськом зброю не застосовували. Прицільний вогонь противник вів із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Обстріли зафіксовані в районах населених пунктів Кримське, Південне, Мар'їнка, Старогнатівка, Павлопіль, Гнутове, Лебединське та Водяне. На щастя, втрат серед наших армійців немає. А от у лавах ворога одного знищено, двох поранено. У штабі операції ситуацію на фронті називають такою, що має ознаки дестабілізації. У Сочі зайнявся літак під час посадки. 18 людей постраждали, серед них троє дітей. Пасажирський «Боїнг» викотився на злітно-посадкову смугу. Потім спалахнули обидва крила. Під час пожежі загинув один зі співробітників аеропорту. У нього стався серцевий напад. Постраждалі ж літака надихалися чадним газом. 8 людей госпіталізували, решті надали допомогу на місці. Рейс виконувався із Москви до Сочі. Через складні погодні умови пілоти не з першого разу посадили літак. Цими днями світ прощається з американським сенатором Джоном Маккейном. Спочатку жалобна церемонія пройшла у його рідному штаті Аризона, потім труну сенатора доправили у Вашингтон. Прощалися з ним понад 15 тисяч людей. Церемонії пройшли у Капітолії і для вузького кола, і для охочих американців. Сьогодні ж у Кафедеральному соборі Вашингтона відбудеться урочиста церемонія прощання, де буде широка українська делегація. Приїде і Петро Порошенко як приватна особа. Нагадаю, американського сенатора Джона Маккейна не стало на минулих вихідних. Він пішов життя від раку у 81-му році. Політик був республіканцем, найбільшим критиком чинного президента США Трампа, Кремля та другом України. І знову до школи. Сьогодні 1 вересня і перший дзвоник пролунав для понад 400 тисяч першачків. Нагадаю, що не всі заклади відкрилися сьогодні. У більшості навчання розпочнеться 3 вересня у понеділок. Ситуація така, що кожна школа сама визначалась, коли починати освітній процес. Цього року чимало закладів відмовилися від лінійок і влаштовували флешмоби і уроки толерантності. До речі, цьогорічні першачки будуть вчитися за новою програмою. І з нами на зв'язку Володимир Михайлов. Добрий день. Діліться з нами вашими враженнями. Петро, вітаю. Перший день осені в Україні проходить досить різноманітно. З радянських часів, аби зменшити сум дітлахів від закінчення літа початку шкільних будів, придумали 1 вересня влаштовувати урочистості, як то перший дзвоник і шкільна лінійка. Однак через те, що в цей день в Україні часто триває спека, діточки могли мліти під спалюючим сонцем. Не так давно в Міністерстві освіти та науки вирішили, що шкільні лінійки не обов'язкові, а медики навіть закликали їх скасувати. Однак більше шкіл не відмовилися від данини традиціям. Цього року в Україні відкривається понад 16 тисяч навчальних закладів середньої освіти. Однак перший дзвоник саме сьогодні пролунає далеко не у всіх школах. Всьому виною субота, вихідний день, тож ДНД школярам дали ще 2 додаткових дні відпочинку. І урочистості перенесли на післязавтра. А от які ж настрій у тих дітей в школах, яких пролунав перший дзвінок саме сьогодні, ми дізналися перед шкільною лінійкою. Починається реформа, що буде нова освіта, краща. Де ти читала про реформу?
Звідки ти знаєш? Вчитель розповів. Нас не спрашують, ми цілу ночь не спали. Телефончики, тільки телефончики. Цілу ночь не спали. Надо последний день лета надо провести с удовольствием. Ну, для кого сьогодні дійсно свято, це для першачків. Щороку їх стає дедалі більше. Цьогоріч до першокласів йдуть майже 450 тисяч учнів. Це на 50 тисяч маленьких допитових українців більше, ніж торік. Як же готувалися до школи, чи спали ніч перед 1 вересня саме першачки? 1 вересня. А що воно таке? За коли я поступаю в школу сьогодні. Щоб всі першачилися і не отримали двійки. Трійки, четвірки, п'ятки, шестірки. А щоб що отримували? А щоб отримали по 12 балів, по 10, по 30, по 100. А не переживала перед 1 сентября? Да. А чому не переживала? За що? Ну, за те, що у мене в школі, ну, у мене буде плохо з уроками там. Вот я буду опаздывать. Побували ми сьогодні в новенькій київській школі гімназія «Плюс», яка вперше відчиняє двері 1 вересня. Справа в тому, що із будівництвом нових житлових кварталів у мегаполісі катастрофічно не вистачає шкіл. Нові будинки заселяються молоді родини, і школи по сусідству стають переповненими. Таку сумну традицію почали ламати в столиці. І в новому житловому комплексі відкрили новий навчальний заклад. Споруда досить цікава, автономна, працює на теплових насосах, має 50 пробурених світловин та сонячні батареї. Тут обіцяють, що при мінімальних затратах взимку гімназії буде тепло, а влітку прохолодно. Тут використовується тепло землі. Ми працюємо на теплових геотермальних насосах. Тут встановлені сонячні панелі, які забезпечують освітлення подвір'я. Встановлено німецьке мультифункціональне скло, яке регулює кількість тепла, яке ми отримуємо з повітря. Ну і додам, за шкільні парти сьогодні школярі не сядуть навіть в тих школах, де вже пролунав перший дзвоник. Повноцінне навчання почнеться вже з понеділка. Петре? З нами був Володимир Михайлов. Дякую. Отже, нагадаю, що сьогодні не всі школи відчинилися. Більшість навчальних закладів запрацюють у понеділок, тож є ще два дні на підготовку і відпочинок для дітей. На полицях українських магазинів кожен другий айфон в Україні – це нелегально завезена іграшка. Бізнес так поводиться, бо люди хочуть мати гаджети, але грошей немає. Тут і везуть сірий товар, щоб збути дешевше. Нещодавно один із найбільших продавців техніки приголомшив заявою: в Україні немає офіційної техніки Apple, усе контрабанда. Факти дослідили, чи справді всі айфони в Україні не ліквід, та з'ясували, на що зважати, аби покупка не підвела. iPhone 10. Щоосені світ буквально божеволіє, адже компанія Apple традиційно презентує свої новинки. За ними одразу шикуються черги з тисяч людей. Та що, приміром, для американця звичайний смартфон, для багатьох українців – розкіш, на яку доводиться заощаджувати місяцями. Тож, аби зекономити, багато хто купує так звані «сірі» гаджети, везені нелегально, без сплати мита і податків. Тоді, приміром, найновіший 10-й iPhone буде дешевшим на понад 10 тисяч гривень. По нашій оцінці сірої продукції Apple порядка 50%, тобто, грубо, кожен другий смартфон – продается, ну, завезен нелегально в Украину. То есть информацию мы получаем, так как мы видим все продажи официально, и мы можем сопоставить їх з ринками. Віталій – представник компанії, що напряму купує продукцію у самого Apple і продає українським магазинам електроніки. Те, що все в Україні сіре, спростовує. Показує, магазини, де можна купити легальні яблучні гаджети, є на офіційному сайті Apple. Наприклад, вводимо зараз Одесу. Автоматично випадає список авторизованих реселерів. За цей рік в Україні продадуть понад 5 мільйонів смартфонів. І за оцінками експертів, щонайменше половина – сірі. Контрабанд ринок через недосконале законодавство та корупційні схеми процвітає. Хоча цьогоріч митники упіймали лише 32 сірі партії і вилучили майже 7,5 тисяч смартфонів. Кожен телефон буде комплектуватися подібним талоном. Це обов'язкове умова офіціалом. Олексій показує, як відрізнити сірий айфон від білого. Видати контрафакт можуть найменші деталі. В офіційній
версии для европейского рынка будет блок питания, который рассчитан на европейскую розетку. Сама маркировка, получается, будет сзади, на задней части телефона. Здесь будет прописано на украинском языке. Звертайте увагу на цілісність упаковки. Сірі продавці часто заново ламінують коробки вживаних смартфонів і видають за нові. Так сталося і з Віталієм. Буквально неділю назад цим телефоном хтось пользовался. Там були фотографії, набрані телефони, телефонна книга вже там. Несколько телефонных книг, несколько номеров телефонной книги было забито. Вот. И активирована была учетная запись. И хоть сірий смартфон майже ідентичний з білим за характеристиками, економія, зрештою, може виявитись сумнівною. У разі поломки немає гарантії, що вам допоможуть. І якісно, і безкоштовно. Відсутствие повноцінного сервісного обслуговування. Це короткий срок такого сервісного обслуговування від магазина. Відсутствие всяческой уверенности конечного потребителя о замене деталей телефона на оригинальные детали в случае поломки телефона. Но это, конечно, отсутствие возможности заменить бракованный телефон на новый, в отличие от официальных дистрибьюторов. Крім того, можуть виникнути проблеми в роботі самого смартфона. Качество связи може отличаться именно в негативную сторону. Куплений телефон в Америці, вероятно, здесь буде ловити на дві палочки хуже. Перевірити, чи легальні смартфони інших брендів, ще важче, кажуть експерти. Тож радять купувати їх у надійних магазинах та вимагати від продавців товар у цілісній, ніким не розкритій упаковці. І перевіряти, чи збігається імей-код смартфона із кодом на коробці. Анна Нестеренко, Дмитро Матвієнко та Олександр Назаренко. Факти. ICTV. Унікальний імплант, який дає можливість врятувати хребет після перелому шиї, розробив український нейрохірург. Невеличка титанова деталь може змінювати свій розмір прямо під час операції, підлаштовуючись таким чином під вигін спини пацієнта. З таким протезом людина швидше одужуватиме без болей в спині та оніміння кінцівок. Винахід вже пройшов клінічні випробування, але щоб запустити його в масове виробництво, потрібні немалі гроші. Оксана Ткачова далі. Пані Наталі недавно зробили операцію. Жінку замучив остеохондроз шийного відділу, тож ушкоджений хребет замінили протезом. Ну, ходити стало дуже важко, неможливо. І рука отак стояла. А зараз в мене рука впала. Я дуже все рада. Я вчора це замітила, то в мене було щастя неперевершене. Молодий хірург Олексій Нехлопочин зробив сотні подібних операцій. Та гарантувати, що кожен процес на 100% підійде для всіх пацієнтів, лікар не береться. Стандартні імпланти, на жаль, не здатні відтворити природний вигін спини, адже він у кожного пацієнта свій. Тож часто навіть при успішних операціях пацієнти потім скаржаться на болі в спині та оніміння кінцівок. Олексій зрозумів, тут потрібен такий протез, який міг би підлаштуватися під будь-який хребет. На розробки, випробування, експериментальні та клінічні дослідження пішло 5 років. Здесь мы видим достаточно большую полость внутри, вот, которая во время операции заполняется костными структурами либо керамикой. Здесь основную площадь занимает именно вот эта вот полость, которая заполняется тканью, которая в перспективе срастается. Ось як це виглядає. Зламаний хребець видаляють, на його місце ставлять металевий протез дубу, а кріпиться він до цілих кісток. Висоту протезу змінюють до потрібного вигину хребта. Порожнину всередині заповнюють фрагментами кістки пацієнта, змішаними зі спеціальними керамічними гранулами. Так металева конструкція поступово стає лише каркасом-підтримкою для зрощеної ділянки хребта. Найчастіше доводиться змінювати ушкоджені та поламані хребці пацієнта після ДТП, невдалого пірнання у водоймах, при виробничих травмах та остеохондрозах. При удаленні тіла позвонка спереді виходить така полость. Ось вона вставляється, фіксується винтами через ці отверстия і отримуємо жорстку, хорошу фіксацію. Собівартість такої конструкції – 800 гривень. Та на ліцензії й дозволи МОЗ потрібні десятки тисяч гривень, аби унікальний виріб запустити в серійне виробництво. Проте і це не основна перепона. В Академії медичних наук кажуть, винахід дійсно важливий, унікальний і точно буде дешевше, ніж імпортні протези. Треба лише пройти додаткові клінічні випробування, адже перші 20 пацієнтів, які погодилися на вітчизняний процес, залишилися в нині окупованому Луганську, де до війни працював лікар-винахідник. Суттєво дешевше буде, ніж закордонні. Думаю, десь так мінімум на 30%. Зараз дійсно стоїть питання клінічних випробувань.
Це, як правило, такі робляться на добровольцях. Потім можна буде ставити питання про запуск виробництва. А поки Олексію доводиться лише мріяти. А пацієнтам чекати, що бюрократична машина працюватиме швидше і їхня якість життя скоріше покращає. Оксана Ткачова, Олександр Пономаренко, Євген Тур, «Факти ICTV». Змагання у небі. Пілоти з усього світу піднялися на сотні метрів на повітряних кулях. Видовищний захід пройшов у Чехії. Майже 20 команд з усього світу продемонстрували своє вміння керувати кулею у небі ще й за умов поривчастого вітру. Учасники прибули з Австралії, Америки та Європи. Пілоти здолали майже 300 кілометрів. Політ припинили неподалік Праги. Ну, а ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 18:45. Усім хорошого дня.